Євроінтеграція необхідна Україні і області, зокрема, переконує заступник голови Тернопільської адміністрації Василь Гицько. Наближення нашого законодавства до європейського дозволить покращити соціальні стандарти життя і забезпечити права, свободи і цінності, які сповідує Європа. На сьогодні 39 підприємств Тернопільської області пройшли сертифікацію якості по системі ISO, і безперечно, що їхня продукція відповідає європейським стандартам. Сьогодні на європейський ринок ми експортуємо 75% нашої продукції від загального товарообороту. І тим не менше, у Російську Федерацію обсяги експорту складають 16%, тому і цей ринок для нас є надзвичайно перспективним. У Тернопільській області працює ряд підприємств, робота яких орієнтована головним чином на Росію і Митний Союз. Це насамперед м'ясопереробні і підприємства світлотехнічної галузі, хоча і вони пройдуть сертифікацію, яка б дозволила їм вийти на європейський ринок. Переваги співпраці з Європою очевидні. Там є дуже багато позитиву. В принципі, ми говоримо про те, що буде розглянуте питання безвізового режиму українців в Європу. Далі питання про приток величезних мас інвестицій в Європу, питання зайнятості населення і, звичайно, питання притоку товарів з Європи безпосередньо України. Адже ми знаємо про те, що там і ціни трошки інакші, набагато нижчі, ніж в Україні, і разом з тим якість по деяких видах товарів трошки вища за наші стандарти. Верховна Рада України має розглянути і ряд інших законопроєктів. Особливі надії фахівці покладають на підписання договору про асоціацію з Європейським Союзом і зону вільної торгівлі.